Близько 100 компаній з різних країн світу, які займаються розробкою роботів, беруть участь у всесвітньому робофорумі в Токіо. Головною темою виставки стало використання сучасної техніки для доповнення робочої сили, якої Японії бракує. Одним із найголовніших та найактуальніших трендів сучасної робототехніки є технології, які стосуються нестачі робочої сили. Зараз тенденція така – потрібно вийти за рамки існуючих механізмів використання роботів та розробити технології, які б фактично замінили людей. Втім, розробники запевняють, що до дня, коли машини повністю замінять працівників, ще дуже далеко. Малий бізнес ще просто не може собі цього дозволити. Сім років польоту і 9 трильйонів кілометрів. На п'ятницю з космодрому Курушчо в французькій Гвіані запланований старт «Беппі Коломбо». Це сучасна місія до Меркурія від Європейського космічного агентства та Японського агентства аерокосмічних досліджень. «Беппі Коломбо» має облетіти Землю один раз, Венеру – двічі, Меркурій – 6 разів. Коли корабель досягне місця призначення, він відправить на орбіту японський зонд для вивчення магнітного поля планети. Потім європейський апарат розпочне збір даних, на що знадобиться 2 роки. Технологічна місія є надскладною через суворі умови роботи. Температура може досягати 450 градусів за Цельсієм. Меркурій – найменш вивчена планета Сонячної системи. Якщо вчені зможуть пояснити її природу, незважаючи на близькість до Сонця, вони краще розумітимуть, як формувались інші планети системи, зокрема Земля. Космічне агентство НАСА розробило проект колонізації під назвою «Концепція висотного розміщення на Венері», повідомляє Daily Mail. Поверхня планети абсолютно непридатна для існування. Середня температура там 460 градусів за Цельсієм. На Венері періодично йдуть дощі з розпечених важких металів – вісмуту і свинцю. НАСА пропонує освоювати щільну атмосферу планети, розміщуючи там хмарне місто. Перших жителів поселять у гігантських космічних дирижаблях на висоті 55 кілометрів від поверхні Венери.